Катруся відвідує гурток «Бісероплетіння» із бабусею. Разом вони готують подарунок для мами – кошики з квітами. Досвід у дівчинки невеликий. До цього вона плела тільки сніжинки. Та за підказками дорослих, юна майстриня планує закінчити роботу за кілька днів. Ми вазочку робимо цвіточки, корзиночка буде, і там будуть цвіточки. Цілий букет, так, буде? Да. А що це за цвіточки? Рози, ромашки? Ну, ми робимо розовенькі цвіточки. І бутончики жовтенькі. Поруч із Катрусою товариші по захопленню, точніше товаришки. Хлопці сюди іноді заходять, та на майстер-класі жодного. Тетяна Лемзякова жартує, мабуть, відсипаються на канікулах. Тож робити підвіску із пайєток вчились тільки дівчата. Нам потрібна буде основа. Основа виготовлюється із звичайної товстої алюмінієвої проволочки, а на м'яка в цьому удобно. И делаем вот такую вот основу, каркасик. Это может быть елка, это может быть звезда. Размеры тоже варьируются. Можно сделать большой, можно сделать маленький. Когда вы сделали эту звезду, покрасили ее, дальше вам нужно ее приклеить на основу. Вот такой вариант подойдет. Не сколько он будет как украшение, сколько больше как основа. Зробити таку ж прикрасу висловили бажання майже всі присутні. Проте спочатку вирішили все ж закінчити поточні роботи. Найпопулярніші серед дівчат – бісерні дерева і символи року. Я вже зробила змію, потім букет цвіток, ну а зараз піду украшення. Діла дерев'я, йолки. Я плела сумочку. Дерев'я, змію. Я зараз збила сніжника. А тепер що буде там? Зараз дерево, як сніжне таке, ну, димне. Денежне дерево, пауки, змії. Керівник гуртку «Берегиня» потяг дівчат до рукоділля схвалює і заохочує. Каже, це розвиває в дітях зосередженість, працелюбність і терпіння. Діти становяться добрі, щедрі, вони вчаться не брати, а віддавати. Готові сувеніри учасниці майстер-класу пообіцяли презентувати батькам і друзям. Деякі вже навіть мають замовлення. Юні рукодільниці певні, таким подарунком близькі будуть раді завжди. Адже кожну річ роблять не схожою на попередню і вкладають частинку душі. Ірина Койбіда та Юлія Чичуліна. Новини телекомпанії «Луч».